Евакуйовано 50 людей, маломобільні громадяни. Евакуюються вони в геріатричні пансіонати Житомирської області. Я, користуючись нагодою, дякую від Харківської обласної військової адміністрації, військової адміністрації Житомирської області за те, що вони допомогли нам в цій ситуації. Людей тих, яких евакуювали сьогодні, це люди маломобільні громадяни. Знову ж таки, із тих територій, які сьогодні, на жаль, обстрілюються ворожими військами. Це маломобільні громадяни, житло яких повністю зруйновано, родичів у них немає. Вони жили, дякуючи сусідам, які їм допомагали, там щось справлялися зі своїм життям самі. Я сьогодні подивився, як працювали волонтери, молоді хлопці, на вокзалі, під дощем. Дійсно, знаєте, ми нація, яка виживе, яка має велику надію.